В рамках святкування Дня Незалежності 24 серпня відбувся патріотичний автопробіг Тетіївським районом. Стартували з площі Героїв Майдану в центрі міста, після чого біля пам'ятника Небесній Сотні відбувся молебень та покладання квітів. Пізніше поблизу автостанції урочисто відкрили пам'ятник Андрію Первозванному, який був встановлений за кошти меценатів. Радий тому сьогодні, що людей, які хочуть прикрашати місто, хочуть, щоб в нашому місті була якась родзинка, збільшується. От. І я дуже вдячний і Руслану Казанзею, і Андрію Паламарчуку, і Юрію Мельнику, які долучилися до цієї справи великої. Дуже комфортно працювати з нашим мером Русланом Майструком, який підтримує всі ініціативи меценатів. Я хочу висловити слова вдячності сьогодні і владі міста Тетіїва, і шановним меценатам, які знайшли можливість і побудували оцей пам'ятник в місті Тетіїві. Бо я впевнений, що це досить гарна і потужна справа, яка має формувати і єдність, і в тому числі стати символом незалежності нашої держави. В районному будинку культури відбувся показ фільму «Тримай біля серця» режисера Валерія Шалиги. Цей фільм, він так само про кожного з нас, про кожну родину, без виключень. Про це не можна забути. І думаю, поки неможливо. Фільм оснований на реальних подіях і відзнятий за 32 дні. У стрічці йдеться про патріотизм, любов, зраду, втрати та водночас про дружбу та вічні цінності. Консультантами фільму були воїни, які брали участь в обороні Донецького аеропорту. Цікаві фільми, життєві, що я можу сказати, що подививши його, можна задуматися дійсно, що там хлопці на передовій захищають нашу країну, і це дійсно, в кожного біля серця. Можу порекомендувати всім подивитися цей фільм, воно того стоїть. Фільм, звісно, на реальності та саме. Багато дещо було спам'ятати і своє. Ну, практично, фільм дійсно нереальний. Практично нереальний. Є чим задуматися, і хай люди задумаються про добро, про мир. Щоб війна більше закінчилась. Тим, хто поставив цей фільм, велика подяка. В другій половині дня в парковій зоні Тетіїва відбувся виступ Народного духового оркестру районного будинку культури та аматорських колективів Тетіївської об'єднаної територіальної громади. Почесне право підняти прапор України та міста Тетіїва надали випускникам-медалістам 2018 року. Після спільного виконання державного гімну хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто відійшов у вічність, захищаючи нашу країну на Сході. Цей день грамотами, подяками, цінними подарунками та грошовими преміями відзначили кращих мешканців Тетіївщини. Сьогодні хочеться привітати всіх з Днем Незалежності, тому що це найвеличніше свято нашої державності. Сьогодні ми пам'ятаємо про те, що в нас гинуть люди на сході України, але ми повинні бути міцні і витривалі, впрагнені до перемоги. І я вірю, що ми переможемо. Сьогодні хочеться побажати всім міцного здоров'я, довголіття, натхнення, добробуту в ваших сім'ях. Божого благословіння, мирного неба над головою. Зі святом і слава Україні! Вітаю всіх вас з Днем Незалежності. Бажаю щастя, здоров'я вам, вашим родинам, вашим друзям, колегам, з усіма, з ким ви маєте справу. Міський голова Тетіївської ОТГ Руслан Майструк та начальник районного відділу управління Державної міграційної служби України в Київській області Олександр Фаловський урочисто вручили юним краянам основний документ громадянина України – паспорт.
З нагоди Дня прапора та 27-ї річниці Дня Незалежності України голова Тетіївської районної аграрної партійної організації Юрій Демцюра грамотами та цінними подарунками відзначив кращих краян. Подарунковим сертифікатом та настановою міський голова Тетіївської ОТГ Руслан Майструк відзначив випускників-медалістів 2018 року. Альбіну Фаловську, Діану Бондар, Валерія Гришу, Катерину Дідухову, Антоніну Юрієву, Юлію Герасимюк, Олександра Чоловського, Валерію Бондар та Анастасію Капустіну. Впродовж усіх урочистостей з нагоди Дня Незалежності України зі сцени лунали слова вітань, які вдало чергувалися з нагородженнями та музичними номерами. Цього дня в парковій зоні працювали атракціони та точки роздрібної торгівлі. Завершився святковий вечір виступом зірок української естради Катерини Пушкіної, Лінари Османової та гурту «Діти фрістайла», чий виступ в Тетіїві відбувся завдяки голові благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця та міського голови Тетіївської об'єднаної територіальної громади Руслана Майструка. Дозвольте сьогодні від щирого серця всіх вас привітати із найбільшим національним святом нашої держави – Днем Незалежності України. День Незалежності – це свято не просто день народження нашої сучасної держави. Це визначний день, який підсумовує столітню боротьбу нашого патріотного народу за право господарювати на нашій Богом даній землі. Поєднало серце дитя.
хмар, вище білих хмар, вище синіх гір, я таки побіг злетимо.